Радіо UA Чикаго. Ми повернулися на хвилю 12.40 АМ. В студії Наталя Малакелідзе та Вадим Оксінчук, і зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Отож, закінчується 716-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 49 авіаційних ударів, здійснив 52 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Після опівночі окупанти атакували Харківщину. Терористи завдали ударів безпілотниками по цивільній інфраструктурі Зміївської громади, повідомляють в ОВА. Рятувальники ліквідували пожежі в будівлі готелю, літнього майданчику, ресторана та трьох легкових автомобілей. Постраждав цивільний чоловік-охоронець, медичну допомогу надали на місці. Внаслідок інших ударів пошкоджені приватні житлові будинки, трьохповерхова будівля відпочинкового комплексу та їдальня. І важливо зазначити, що пошкоджена та знищена виключно цивільна інфраструктура. В свою чергу на Херсонщині російська армія обстріляла будинок у Білозерці. Внаслідок ворожого удару постраждав 45-річний місцевий житель. У нього вибухова травма та поранення спини. Потерпілого доставили до лікарні у важкому стані. Медики роблять все можливе, аби врятувати його життя. А тим часом на Одещині мобілізували чоловіка із інвалідністю, і він помер у перший день служби. Мобілізований страждав на епілепсію, напад стався просто у військовій частині. На ситуацію вже відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини. Отож, за словами Дмитра Лубінця, він вже направив запит до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, тож справу взяли на контроль. Олександр Сирський зробив першу заяву на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Зокрема, він наголосив, що знати всі без винятку потреби фронту і володіти ситуацією на кожній його ділянці – це завдання штабів усіх рівнів. А життя та здоров'я військовослужбовців – це головна ціль української армії. За словами нового головкома, на Збройні сили України очікує впровадження нових технічних рішень та масштабування успішного досвіду, наприклад, застосування безпілотних систем. А також буде вдосконалено чітке та детальне планування дій усіх органів військового управління з урахуванням потреб фронту. А тепер про приємне. СБУ атакувала безпілотниками Ільський та Афіпський нафтопереробні заводи у Краснодарському краї Росії. Про це повідомило джерело в правоохоронних органах. В Ільському НПЗ уражено установку первинної переробки, без якої неможливо виробляти диспаливо для військових потреб. Її ціна – 50 мільйонів доларів. По Афіпському заводу безпілотники також влучно відпрацювали. Отож, наслідки наразі ще уточнюються. Отож, це були всі актуальні новини з блоку ситуації на фронті та що там наразі. Залишайтеся з радіо UA Чикаго. Почуємося після рекламної паузи. Радіо UA Чикаго.